Думаю, що це правильно, щоб вся парламентська коаліція, не дивлячись на те, що є дискусії, підтримала конституційне подання президента України щодо призначення нового генерального прокурора України. Дійсно, часу немає ні у генерального прокурора, ні в української влади на наведення порядку. І, як показує історія, в тому випадку, якщо у нас не справляються, в тому числі і генеральні прокурори, парламент має конституційні повноваження щодо зміни відповідних посадових осіб, які призначаються Верховною Радою України. Тому я прошу парламентську коаліцію і переконаний, що фракція Народного фронту, як завжди, одноголосно підтримує пропозицію президента України щодо призначення на посаду генерального прокурора країни пана Шокіна.